Всім привіт, я вже прокинулась. Зараз 5 година, пів шостої, щось таке. На Україні, так, да, пів шостої. Зараз сіду, подіймаюсь трошки спортом. Десь півгодинки, потім поснідаю. Ну і потім побачимо. Думаю, буду знімати відео про тейпування, тому що мені потрібно його сьогодні вже закінчити. Так як сьогодні вже яке. 22 січня, а я мала його ще закінчити того року, дітко. Ну ладно, нічого. Ось, і буду збиратись на Гаудеамус. Так же, поїхала. Це блог про мій стиль життя за кордоном. Ось, не знаю, цікаво вам буде, буде хтось дивитися чи ні, але я потім сама передивлюсь. Буду захоплюватись сама собою, яка я молодець. Так же, продовжуємо вирізати нашу аплікацію. Ось така вона має бути. Це вже готово. Залишилось ще одну. І у мене мій тейп позакінчувалось, тому що один тейп тут, інший тут. Його не видно, він такий тілесний. І на цьому, на животі. Так. Тому ось такі плани в мене на життя. О! Я навіть книжку не спію прочитати. Хоча встала я сьогодні у 5 годин. Я Тому ще трошки залишилось. Я вже тут завершую своє тейпування ніг, колін точніше. І йду збиратися на... Куди я йду? На Гаудеамус. Так що тако. Перше, що я зроблю, це, мабуть, я почну красити. Не знаю, як там видно. Зараз трошки наведемо красу. Так що маю запізнення 3 минути. Це жесть. Мені це. Єдно. Так що ніби там їдемо, що автобус. Дуже відомо, я трошки я не показала свій аутфіт, який сьогодні маю. Ну ладно, потім побачите на Гаудеамус. Ще трошки. Так, я вже прийшла на Гаудеамус. Так, я вже знайшла свій університет. Де тебе? Я на цьому Гаудеамусі. Я залишилася задоволена. Тут дуже багато мистецтв. Я взагалі не очікувала стільки багато побачити. Тетька вже йду. Ой, бо ще на чеські розмовля. Зараз йду кататись, покатаюсь на ковзунах. А пак думаю, що потім, щоб покататися на коньках, поки що можна. Ось. І заплатила 180 кг. Тюх. Ой. Так же. Одна. Дві. Чи. Так же так випадає. Тут не вмію ковзати. Але ковзаю. Але ковзалка, якщо чесно, така собі. Тому що тут все в воді. Ну так. Ось. Ну і якщо ти впадеш, я вже впала, кстати, то будуть мокрі штани. Мінус. Але так нічого. Я можу підмотатися так, як козуюсь. Бо інакше я впаду. І цей. Мені буде боляче і буду мокре. Не вмію ковзати. Ну, нічого. Ой. Якось
воно і виходить. Так же кляч потихеньку. Я зараз це вб'ю. Ой. Тому я буду їхати додому. Я покатаюсь десь до годинку, потім додому. Потім в мене буде ще урок. І вчитись буду. Тому такий план. Вау, у мене щось виходить. Але я не можу відпустити, бо я вже впала. І типу другий раз, якщо я впаду, то це буде картина. Це буде жесть. Я буду вся у воді. Головне, там всі ковзають дуже красиво. Ой, краще, ви зрозуміли. Я ще трошки поковзаю. І буду йти додому теж. Є два, дві, три, чотири, вже п'ять. Я молодець. Інколи забуваю і починаю розмовляти чеською. Але це не важливо. Це не мішає, правда ж? Тому підписуйтесь на мене. Зараз вам покажу, як я виглядаю. Отако я виглядаю. Піджачок, футболочка. Тут таке намисто. І ось так. Я ходила сьогодні на Gaudeamus. Так що, думаю, непогано.